Добрий день. Хазяїн спить чи лежить, чи в віконечко глядить, чи на щедрівників виглядає, чи дозволити щедрувати, ваш дім звеселяти, дітей розважати, господарів благословляти. Ось замораю кам'яною, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на весь вечір. То збирається старий мале, щедрий вечір, добрим людям на весь вечір. Нехай родиться жито пшениця, щедрий вечір, добрим людям на весь вечір. Доброго дня, доброго здоров'я, благословіть нас щедрувати. Бог благословить! Благословіть нас щедрувати. Бог благословить! Благословіть нас щедрувати. Бог благословить! Щоб ви цей вечір дочекалися, то буде що дочекалися. Ой, на річці на сідниці пече баба паляниці. Ой, бабуню голубоню, спечи мені хоч одною, а я тобі защедрую. Щедрий, щедрий бочка, прилетіла ластівочка, щедрий вечір, добрим людям на здоров'я, сала собі, щедрий господаря, випликовий, щедрий вечір, добрим людям на здоров'я, випликовий господарю, надивися на шару, щедрий вечір, добрим людям на здоров'я, тебе долар весь хороший, буду знати гроші, щедрий вечір, добрим людям на здоров'я, щедрий бочка, прилетіла ластівочка. Ану, панове, ану, мурови, поставайте в ряду, як козу приведу. Ногами стопчу, рогами сколю, хвостом замету. Треба цій козиці у мішок гостинця, щоб вона стала та й затанцювала. Будь ласка, кізонько. Ой, кізонька сірая, розходилася, розвеселилася. Де коза туп-туп, там жито сімку. Де коза рогом, там жито стогом. Де коза хвостом, там жито кустом. Хай вам дасть Господь Бог, щоб ви ні біди, ні смутку не знали. Щоб в щасті многі літа проживали. Гаразду вам великого, мир Божий з усіма нами. Дай Боже! Дай Боже! Дай Боже! Зі святом вас. Всіляких гараздів, мир, благополуччя вам і вашим родинам. Спасибо. Спасибо. Так, ну що ж,
Хорошо приготували. Дякуємо. Ще трошки не захворіла в колективу. Дівчатка з захворіла? температурою, да. А де торбина? Хто у нас головний оруженосець? Кізонька ще одна дівчинка. Так, а ну-ка, в торбинку. Дякую, дякую. Все, Дякую, дякую. Герасим. Дякую. А фото? Фото ж на пам'ятку. Дівчатки. Ну давайте, що, біля Так, так?